Чи потрібно дихати над гарячою картоплею для того, щоб полегшити свій кашель? Дивіться це відео до кінця, дізнавайтесь відповідь, обіцяю, ви будете здивовані. А поки підпишіться на канал MedPlus. Я Христина Авраменко, сімейна лікарка. Вітаю вас! Перші дії при появі кашлю. При яких симптомах необхідно обов'язково звертатися до лікаря? Перше, що треба робити, коли у вас з'явився кашель, це не панікувати. Адже кашель – це нормальна рефлекторна дія у відповідь на подразнення верхніх дихальних шляхів. Відповідно, кашлю не треба боятись, разом з тим його не потрібно недооцінювати. Так, дійсно, кашель, він погіршує і ускладнює якість нашого життя. І перше, що потрібно робити при появі кашлю, це звернутися до лікаря. Більшість кашлю викликано саме вірусними інфекціями, тобто це простудний кашель. І як би дивно це не звучало, але протягом 2-3 тижнів цей кашель проходить самостійно. Але звісно, бажано все одно відвідувати лікаря для того, щоб він зміг диференціювати природу цього кашлю, за необхідності призначити додаткові методи обстеження, якщо лікар запідозрить, наприклад, пневмонію чи бронхіт. Також є певні червоні прапорці, за яких обов'язково треба звертатись до лікаря. Це підвищення температури понад 39 градусів, яка триває 3, 4, 5, а то й більше днів. Також це кашель з виділенням мокроти, в якій може з'явитись кров, це пітливість вночі, це слабкість, схуднення під час цього кашлю, різке таке схуднення. Як лікувати сухий кашель? Сухий і вологий кашель – це такі терміни, яким користуються в побуті, в народі. Лікарі в своїй діяльності користуються іншими термінами – продуктивний і непродуктивний кашель. Непродуктивний кашель – це без виділення мокроти, відповідно продуктивний з виділенням мокроти. Ви не можете знати, чи є хрипи в ваших легенях, чи є мокрота в ваших легенях. Це з'ясує лише лікар під час огляду, під час аускультації. Дуже часто пацієнти роблять помилку, самостійно ставлять собі діагноз, самостійно вирішують, яка природа їх кашлю, який у них кашель, і призначають собі лікування. Але ж ліки від кашлю діляться на відхаркувальні, муколітики і протикашльові. Муколітики – це ліки, які розріджують мокротиння. Якщо відхаркувальні і муколітики вони впливають на мокроту, то все одно механізм їх дії він відрізняється. Наприклад, відхаркувальні засоби вони не впливають на збільшення мокроти, але впливають на її в'язкість. Протикашльові препарати вони блокують кашльовий центр і відповідно зменшують кількість кашлю, але це також не окей, тому що у ваших легенях може бути мокрота. Ви можете прийняти протикашльовий препарат, відповідно, ви сприяєте невиведенню цієї мокроти з ваших легень, вона може там залишатись і це може ускладнитись пневмонією. Або навпаки, в ваших легенях може взагалі не бути мокроти, а ви приймаєте муколітики або відхаркуючі засоби і таким чином навпаки збільшуєте кількість мокроти в ваших легенях. Як лікувати вологий кашель? Як полегшити відхаркування? Для лікування вологого кашлю лікарі можуть призначити препарати, які будуть сприяти кращому виведенню мокроти з легень, але врахуйте, будь ласка, що при цьому кашель посилиться, і це є нормальним. Я вже наголошувала на тому, що кашель, якщо він виник на фоні простудного захворювання, то він проходить протягом 2-3 тижнів самостійно і з ним можна нічого не робити. Але є методи, які можуть допомогти полегшити ваш стан. Вам необхідно вживати достатню кількість води, це зволожить ваші слизові зсередини і допоможе мокроті відходити краще і швидше. Також ви повинні дотримуватись температурного режиму в приміщенні, в якому ви знаходитесь. Оптимальна температура знаходження в приміщенні – це 18-20 градусів. Також звертайте увагу на вологість повітря. Вона має бути в межах 60%. Як швидко позбутися від кашлю? Ви маєте розуміти, що швидко позбутись кашлю неможливо. Не існує чарівної таблетки, яку би ви прийняли і симптоми зникли одразу. По-перше, все залежить від
перебігу хвороби, і поки ви хворієте, поки вірус є в вашому організмі, симптоми будуть зберігатись. Але існують загальні рекомендації, які ми надаємо своїм пацієнтам для полегшення кашлю, а також симптоматичне лікування – це призначення муколітиків, відхаркуючих засобів та протикашльових. Але ці препарати має призначати тільки лікар після огляду. Чи ефективні народні методи лікування кашлю? Ефективність лікування кашлю народними методами не доведена. Один з найпопулярніших народних методів – це дихати над гарячою картоплею. Мене в дитинстві також змушували це робити, але це є небезпечним, оскільки можна отримати опік слизових оболонок і шкіри. Набагато краще дихати зволоженим, чистим, прохолодним повітрям. Для цього ви можете придбати собі зволожувач, поставити його поруч зі своїм робочим або спальним місцем і дихати цим повітрям. Про прикладання капусти, використання гірчичників ми також забуваємо, йдемо до лікаря і отримуємо якісний огляд та компетентні призначення. Що пити від кашлю при бронхіті? В першу чергу варто сказати, що таке бронхіт. Це запалення бронхів, яке може супроводжуватись або не супроводжуватись виділенням мокроти. Ця мокрота може бути білого, жовтого або зеленого кольору. До речі, зелений колір мокроти не означає, що це бактеріальна етіологія виникнення цього бронхіту. Зелений колір може бути викликаний лейкоцитами, які знаходяться в цій мокроті, і може свідчити навпаки про одужання пацієнта. Більшість бронхітів викликані вірусами, відповідно, специфічного лікування бронхітів не існує. Але лікарі можуть призначати ліки від кашлю в залежності від наявності мокроти в легенях. Як лікувати бронхіт у дорослих у домашніх умовах? Кашель при бронхіті може тривати 2-3 тижні і також проходить самостійно. В більшості випадків нічого робити не треба. Але вдома, в домашніх умовах, ви можете допомогти собі самостійно, щоб полегшити свої симптоми. Для цього ви, знову ж таки, маєте пити достатню кількість рідини, знаходитись в комфортному для вас приміщенні, тобто дотримуватись температурного режиму. Ви також можете використовувати будь-які льодяники, розсмоктуючи які, ви зволожуєте слизову верхніх дихальних шляхів і допомагаєте зменшити кількість кашльових рефлексів. Також раджу вам більше відпочивати і гуляти на свіжому повітрі. При яких захворюваннях буває кашель? Я вже казала про те, що кашель не варто недооцінювати, і він може виникати не тільки при простудних захворюваннях. Кашель може бути під час алергії або навіть під час прийому деяких препаратів від артеріальної гіпертензії, які є ефективними, але мають таку побічну дію, як сухий подразнюючий кашель. Відміняючи ці препарати, кашель одразу зникає. Хронічна обструктивна хвороба легень також супроводжується кашлем. Ця хвороба часто є у людей, які зловживають курінням досить довгий час. При туберкульозі також є кашель, але обов'язково будуть і інші симптоми. Наприклад, нічна пітливість або у мокроті може з'являтись кров. Окрім цього, кров в мокроті може бути і при онкологічних захворюваннях. Тому завжди звертайтесь до лікаря, якщо ви маєте кашель понад 8 тижнів, він вже рахується хронічним кашлем, і треба обов'язково з'ясувати причину його виникнення для того, щоб розуміти, як його усунути. А також пам'ятайте про ті червоні прапорці, про які я говорила на початку цього відео. Вони потребують обов'язкового візиту до лікаря, і ви маєте звернути на них увагу. Як відрізнити алергічний кашель від простудного? Як його лікувати? Відрізнити алергічний кашель від простудного може лікар за допомогою огляду і детального збору анамнезу. Наприклад, алергічний кашель характерний більше для весняно-літнього періоду, коли є пік алергії, а простудний кашель, відповідно, в осінньо-зимовий період. Також алергічний кашель, він є непродуктивним, сухим і обов'язково супроводжується іншими алергічними симптомами, наприклад, сльозотечею або алергічним ринітом, тобто нежиттю. Якщо є підозра на алергічний кашель, треба пройти до обстеження для того, щоб з'ясувати його причину і розуміти, як його лікувати. Бажаю вам не хворіти, а також не займайтесь самолікуванням і будьте на зв'язку з вашим сімейним лікарем.
Підписуйтесь на канал Медплюс, ставте вподобайку цьому відео і задавайте свої питання в коментарях. Я обов'язково на них відповім. Будьте здорові!